Друзі, вітаємо всім доброго ранку, хоча ніч була дуже-дуже непростою у нас. Розпочинаємо новий ефірний день у студії 24-го каналу. У прямому ефірі для вас працюють Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. І далі будемо обговорювати найважливіші, найактуальніші події сьогоднішнього ранку, п'ятниці 29 березня. Як завжди, ми вітаємо «Слава Україні», «Смерть ворогам», «Смерть російським окупантам». Ну і величезна подяка нашим захисникам неба, які цієї ночі невтомно працювали, аби відбити масовану ракетну і шахедну атаку з боку росіян. Знову ворог цілив по енергетиці і, на жаль, є також і влучання, але дуже багато ракет і шахедів було збито. Зараз підводимо підсумки того, що відбулося, ну і в деталях будемо обговорювати ситуацію на даний момент, оскільки і раніше, минулими тижнями ці атаки були доволі таки складними для нашої енергетики і позначилися в багатьох регіонах. Як воно зараз виглядає, далі говоримо в прямому ефірі. Справді, ніч була складна, і бачимо, що за останні тижні росіяни особливо активізувалися і б'ють дійсно саме по нашій енергетиці, про критичній інфраструктурі. І от станом на ранок, ще поки не маємо точних даних від повітряних сил, ще підводять вони підсумки, але вже від місцевих, від різних адміністрацій, від ОВА та від інших моніторингових пабліків маємо трохи інформації про те, якою була ця ніч, куди прилітало і що атакував ворог. І от, зокрема, маємо повідомлення від Укренерго, і знову ж таки відомо, що от вночі так загарбники якраз під час цієї масованої комбінованої ракетної атаки вкотре вдарили саме по енергетичним об'єктам і кажуть в Укренерго, що таки зазнали пошкодження теплові та гідроелектростанції в центральних та західних регіонах. Наразі, наприклад, на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення світла, також на Харківщині графік погодинних відключень, але поки невідомо точно, який саме об'єкт атакували, де саме їх атакували, але загалом дійсно дуже було багато повітряних цілей цієї ночі. От, наприклад, відомо, що станом на цей момент були застосовані крилаті ракети Х-101 і 555, які були запущені якраз з 10 бортів Ту-95 цієї ночі з району Ангельська. Також були навіть аеробалістичні гіперзвукові ракети «Кинджал». І, зокрема, відомо, що ці ракети летіли цієї ночі на Львівщину. Поки невідомо, куди саме влучили і чи вдалося їх знищити. Окрім того, були ракети також балістичні, «Іскандери», керовані зенітні ракети С-300 та С-400. І, окрім того, перед тим ворог застосував ударні ППЛА, тобто шахети. Як завжди, це така комбінована була атака, яку спочатку ворог застосовував шахети, а потім випускав ракети. Ну і крім того, були також і керовані авіаційні ракети Х-59, їх запускав ворог з бортів Су-34. І от, наприклад, ракети Х-101 і 555 подолали найбільшу дистанцію, як пишуть моніторингові пабліки, у відстані 2100 кілометрів, перш ніж досягти Франківської та Чернівецької областей. А от ракети «Кинджал» запускалися саме мігами з території Тульської, Калицької областей Російської Федерації, і от вони долетіли до Львівської області. До речі, ворог атакує Львівщину кинджалами не вперше. Буквально кілька днів тому, під час, знову ж таки, масованої ракетної атаки, також ворог застосовував цей тип ракет саме для Львівської області. Ну і, окрім того, були також балістичні ракети різних типів, і вони запускалися саме з тимчасово окупованих територій Криму, а також із Білгородської області. Тож бачимо, що дійсно була така величезна, масована, міксована так ракетна атака. Летіли і шахеди, і ракети. Загалом перебувало під атакою абсолютно вся Україна. Найбільше дісталося, напевно, Дніпру, Кам'янську, Павлограду, Кременчуку. Також Дніпропетровська область, дуже багато населених пунктів постраждали. Ворог саме тут атакував багато критичної інфраструктури. І, знову ж таки, окремі об'єкти Львівської областей та Івано-Франківської області також постраждали. І от саме всі удари наносились у більшості по енергетичному комплексу України. Тож будемо бачити скоро, я думаю, саме, скажімо так, підсумок від повітряних сил, але от вже маємо перебої світла в деяких областях вже відключення світла застосовані, і от Укренерго повідомляє про те, що дійсно, на жаль, все ж таки маємо якісь влучання. Бачимо, що дійсно дуже багато росіяни задіяли бортів стратегічної авіації, бомбардувальників Ту-95, щонайменше 10 бортів, як от, власне, ініціатива «Монітор» повідомляє про це. Ну, а кожен такий літак може по декілька крилатих ракет на собі нести, тобто, ймовірно, що десятки цих ракет було запущено, як зазвичай це росіяни роблять. Основна маса ракет у ході таких комбінованих атак – це саме крилаті ракети Х-101, Х-555, тобто, от, ймовірно, якщо по 4 ракети, наприклад, запускали ці бомбардувальники,
рятувальники, то їх щонайменше 40 було. Але дочекаємося якраз вже офіційних повідомлень наших повітряних сил. Зараз підводять підсумки цієї нічної атаки і вже дані про збиті цілі, про пошкодження в різних регіонах надходять поступово. Наразі поки що бачимо із різних областей є повідомлення про певні влучання чи кількість збитих якраз ракет над тією чи іншою областю. От можемо сказати, зокрема, що на Вінниччині є влучання, на жаль, у приватний будинок в одному із сіл регіону, сіл Вінницької області. Сергій Борзов, якраз голова Вінницької ОВА, про це написав у своєму телеграм-каналі, що є влучання у приватний будинок, поки що без деталей. Згодом з'явилися вже від рятувальників, від СНСників кілька фотографій із села Северинівка Жмеринської територіальної громади, де пишуть про падіння безпілотника поблизу житлового будинку, який впав і здетонував. Тобто вибухнув шахет, очевидно, якраз пошкодило будинок. Без електропостачання в цьому населеному пункті залишаються 7 будинків. Тобто, очевидно, пошкодили енергетичну інфраструктуру одного населеного пункту. Це такий локальний наслідок, скажімо так. Ми також можемо зацитувати Дніпропетровську ОВА, де заявили, що над їхнім лише регіоном, над їхньою областю, цієї ночі знищено 24 повітряні цілі різного походження. Тобто це, очевидно, і про ракети, і про дрони йде мова. Тобто можемо собі уявити масованість цієї ракетної атаки на прикладі Дніпропетровщини. Ми розуміємо, що цю область атакували найбільше, тобто не над кожною нашою областю були десятки цілей, скажімо так, але щодо Дніпропетровщини, це факт, що її атакували надзвичайно жорстко цієї ночі росіяни. Ну і крім того, от ми, власне, бачимо якраз вже кадри від місцевої влади, про кадри якраз наслідків влучань по різноманітних об'єктах. Це от сьогоднішня ніч так минала в українських регіонах, пошкодження, пожежі, знову ж таки, житлові будинки, звичайні людські помешкання пошкоджені цими ударами, от подекуди взагалі ущент знищено будівлі. Це Дніпропетровщина, над якою сьогодні десятки ворожих цілей кружляли і намагалися влучити по енергетичній інфраструктурі. Ну і мало що поки що знаємо про запуски кінжалів. Вони були, очевидно, принаймні про це були сигнали, що піднялися носії кінжалів в повітря. Причому, як завжди, росіяни це роблять останнім часом. Спочатку йде основна маса шахедів, крилатих ракет повітряного базування Х-101. Наприкінці вже піднімаються носії кінжалів у повітря, і оце над ранок, уже якраз пізніше, після 4-ї години ночі, було піднято Міги-31 носії кінжалів в повітря, і ці ракети летіли на захід України. Були, зокрема, від повітряних сил попередження про те, що в бік Стрия на Львівщині вони летять. Знову ж таки, раніше, от як ми вже говорили з вами сьогодні в ефірі, росіяни атакували цей район Львівщини, оскільки там зосереджено підземні газові сховища, і це не таємниця, тому що, власне, і від Нафтогазу, від наших підприємств і державних компаній були повідомлення про те, що є пошкодження саме таких об'єктів, тобто ворог б'є не лише по, скажімо так, електричних підстанціях, по ТЕЦ, по ГЕС, але також росіяни запускають ці ракети і по підземних газових сховищах. От така їхня терористична тактика, от такий їхній намір, власне, руйнувати у свою інфраструктуру, пов'язану з українською енергетикою, із опаленням, з теплом, з електроенергією. Ну і також є повідомлення про те, що дві ракети залітали у повітряний простір Молдови. Знову ж таки, це попередня інформація, але ми бачимо, що під загрозою ударів опинялися Чернівецька і Вінницька області, які поруч розташовані, які межують із Молдовою. І, ймовірно, якраз траєкторія цих ракет, знову ж таки, була прокладена росіянами так, що ці ракети заходили із молдовської території, з молдовського повітряного простору, фактично вже на удар по певних об'єктах. Якоїсь реакції Молдови поки що не маємо. Знову ж таки, зважаючи на попередній досвід, навряд чи ця реакція буде особливо жорсткою, правильніше сказати так. Швидше за все, просто обмежиться дипломатичною нотою протесту, якимось обуренням, або взагалі проігнорують. І з боку Молдови були і такі випадки, коли ігнорувалися подібні
повітряні інциденти. Щоправда, останнім часом наші сусіди трохи інакше поводяться. Ну, поляки, наприклад, літаки підіймають в повітря, принаймні реагують, хоча б таким чином, доволі символічним, треба сказати, але на подібні загрози. Ну, але є в нас реакції від інших дипломатів, я так розумію, від Сполучених Штатів вже з'явилася реакція. Так, є і від дійсно реакція від Сполучених Штатів, зокрема, саме від нашої пані посол США Бріджіт Брінк. Вона у себе в Твіттері вже прокоментувала цю сьогоднішню атаку. От бачимо перед собою її пост, написала, що всю ніч Росія безжально запускала ракети та безпілотники проти енергетичної інфраструктури України. Варварські зусилля Росії для позбавлення електроенергії мільйонів чоловіків, жінок і дітей продовжується безконтрольно. І от, окрім того, пані посол наголосила на необхідності якраз якомога швидше надати Україні необхідну допомогу на тлі цих масованих російських ударів, тому що каже, що наша допомога потрібна зараз. І от справді американська допомога, зокрема системи Patriot, дійсно потрібні саме зараз, тому що бачимо, що ця ніч була доволі таки складною. І от, зокрема, наприклад, ще щоб завершити так, щоб продовжувати, але щоб завершити саме блок цієї теми. Останнє, що є, крім Бріджіт Брінк, також є офіційний коментар, зокрема, від нашого міністра енергетики Германа Галущенка, який також написав у Фейсбуці, що дійсно була чергова масована ракетна атака, і цього разу ворог бив по об'єктам у Дніпропетровській, Полтавській та Черкаській областях. І ціллю атаки дронами-ракетами були якраз об'єкти генерації електроенергії. І от вже енергетики кажуть, каже Галущенко, працюють на місці події, рятувальники працюють на місці події. Тож вже намагаються ліквідувати наслідки тієї ракетної шахідної атаки, яка була цієї ночі. Ну, от якраз фрагментарно з'являються з кожної області поступово повідомлення про влучання по тих чи інших об'єктах енергоінфраструктури. З Черкащини таке повідомлення з'явилося, що є в Черкаській області влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Не повідомлення від обласної військової адміністрації, без деталізації, яке саме, але пишуть, який саме це об'єкт був. Це зрозуміло, що уточнень немає. Має бути в цьому випадку. Але пишуть, що обійшлося без постраждалих, а наслідки атаки уточнюються. І також додають у ОВА місцевій про те, що над областю вночі сили протиповітряної оборони збили 6 шахедів і одну крилату ракету. У Дніпропетровській області 24 цілі знищено, тут 7 цілей знищено над Черкащиною. Ну і крім того, у нас цікава інформація від Наталії Гуменюк, речниці оперативного командування «Південь», яка повідомляє про те, як саме росіяни проводили розвідку перед початком цієї атаки, тому що раніше вони застосовували активно літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, ці літаки збивали наші повітряні сили над Азовським морем, після цього не наважуються росіяни задіювати близько до української території такі літаки і замінюють їх дронами-розвідниками у великій кількості, тобто понад 140 таких дронів-розвідників було застосовано та цієї ночі, з вечора, з кінця минулої доби, перш ніж масово атакувати Україну. Тобто росіяни підняли в повітря якраз велику кількість ось таких от дронів. І крім того, задіяли і дрони камікадзе типу «Шахед», які теж можуть, в принципі, виконувати певну розвідувальну роль, виявляти, скажімо так, місця застереження українських систем ППО. Ну, але крім «Шахедів», були також і задіяні саме дрони-розвідники. – В оперативному командуванні «Південь» наголосили, що якраз дуже потужною була ця аеророзвідка цього разу і іншого типу, скажімо так. От саме цей літак А-50, який повноцінно відсутній тепер у росіян під час аеророзвідки, заміняють от функціями великою кількістю саме безпілотників. Отже, 140 російських дронів розвідників, цитую Наталію Гаменюк, було застосовано в українському повітряному просторі під ударом, знову ж таки, опинилися енергетичні об'єкти, критична інфраструктура, і якраз нарахували лише от в нашій зоні відповідальності, каже Наталія Гоменюка, це південь України, тобто це навіть не вся країна, скажімо так, це південний напрямок, 140 таких от дронів, і це знову ж таки говорить, що нам потрібні засоби РЕП, тому що необізнаний ворог не може наводитися на цілі і не може проводити такі масовані атаки. Це коментар, власне, Наталії Гоменюк. Отже, далі деталі
детальніше про наші регіони поговоримо. Знову ж таки, під ударами російських шахедів і ракет останніми днями опинилися і Запоріжжя, Запорізький регіон. Ми знаємо, зокрема, про удар точковий російськими ракетами по Дніпро-ГЕСу в Запоріжжі, а це кадри із різних районів міста Запоріжжя. У трьох районах міста напередодні Заводський район, Комунарський, Шевченківський опинилися вони під ударами російських шахедів. І ось бачимо, що залишилося від людських помешкань. Ну ж таки, це садибна забудова, людські помешкання, людські будинки. По них летіли російські шахеди. І ось як понищили просто цілі вулиці. Фактично дуже багато будинків було спалено і зруйновано російськими дронами камікадзе. Такий от фоторепортаж з'явився із Запоріжжя, ну просто таки роздирає він на наші серця і душі ці кадри, тому що ми розуміємо, що за кожним таким кадром стоять людські долі, сім'ї, які втратили житло, перекреслене просто таке життя, траєкторія життя, яка рухалася нормальним чином, аж поки росіяни не вдарилися на нашу землю і не почали атакувати наші міста з ракетами і шахедами. Далі, власне, про те, як Запоріжжя пережило цю ніч, яка ситуація з енергетикою в регіоні, спілкуємося із Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося от цієї доби в регіоні, тому що поруч бачимо на Дніпропетровщині дуже масовані атаки, і знову ж таки є перебої з електроенергією в окремих районах і містах в сусідній області. Яка ситуація у Запоріжжі в регіоні? Ну, у Запоріжжі ситуація більш спокійна була цієї ночі, нараховуючи те, що вся ця атака на Дніпропетровщину йшла через територію Запорізької області. Тобто всі ці шахеди спочатку пройшли Запорізьку область, а не по місту, по приміським територіям. А намагалися їх збити, була інформація про те, що частина успішна. Я так розумію, в загальному зведенні вони всі пішли в залі Дніпропетровської області, бо саме вони і були ціллю масованої атаки. В Запоріжжі при цьому відповідно атаки не було. Там пусків шахедів чи намірів атакувати не зафіксовано. Ну чи надовго подивимось. Що зараз відбувається навколо Дніпро-ГЕС, з того, що можна озвучувати? Я так розумію, що намагалися реанімувати підстанції ГЕС-1, ГЕС-2. Одна з них в дуже тяжкому стані, як відомо, це офіційна інформація. І це якраз наслідки ударів російськими ракетами от минулої масованої атаки, яка нещодавно відбулася. В якому стані зараз і станція, і сама гребля, по якій проходила транспортна, скажімо так, магістраль міста Запоріжжя? З'являлися також повідомлення про те, що будуть застосовувати інші схеми сполучення між лівим і правим берегом річки Дніпро у місті Запоріжжя, аби транспортна комунікація відбувалася нормальним чином. Ну, на сьогоднішній день продовжується тестування та перевірка відповідного обладнання Дніпро-ГЕСа на предмет виявлення, що підлягає ремонту, що підлягає заміні, наскільки глобальні пошкодження вже складаються кошториси, коли та як щоб це можна було відремонтувати. А наразі про якийсь запуск чи відновлення роботи Дніпро-ГЕСа в повному обсязі не йдеться, і це, як було офіційно заявлено, може тривати по роки. Щодо руху транспорту, то по Дніпро-ГЕСу запущено дві полоси з чотирьох, до яких доступний рух. Цього, звичайно, недостатньо. Організована схема руху через острів Хортиця. Депутати міської ради терміново виділили кошти на ремонт цієї ділянки дороги для того, щоб можна було адаптувати і пропустити через неї більшу кількість транспорту. Хоча все ж таки затори є, ну куди ж без цього. А також враховуючи, що наполовину запущений новобудований міст, який був запущений безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення, зараз вирішується питання щодо запуску по ньому руху в дві сторони, знову ж таки, щоб розвантажити плотину і мати можливість. Тим більше, що в подальшому для її відновлення та ремонту, в першу чергу дорожнього полотна, треба буде повністю перекривати рух на декілька місяців, зокрема обирати ті конструкції, які були пошкоджені, і відповідно це займе певний час.
Вчора також з'явилася інформація від, власне, очільника Запорізької ВА Івана Федорова про те, що ухвалили рішення повернути змішаний формат навчання у школах. Мова йде про 24 школи, які будуть якраз повертатися у цей змішаний формат навчання. І от відбулося це рішення якраз на фоні прохань батьків і після консультації з педагогами і з правоохоронними органами. Зрозуміло, що на Запоріжжі складна ситуація і постійні ракетні обстріли буквально щодня. Тож як буде повертатися це навчання, от, і які безпекові заходи вже вживаються для того, аби діти змогли все ж таки отримувати це змішане навчання в школах? Ну, особисто я відношу до цього трошки скептично, а в першу чергу як батько, тому що я бачу налаштування педагогів, з якими працюють мої діти, і бачу, що насправді педагоги цю ідею не підтримують, бо вони будуть нести відповідальність за дітей. І на педагогічному рівні я впевнений, що ця ідея буде саботуватися в першу чергу для того, щоб педагоги не несли відповідальність за дітей. Бо, по-перше, недостатньо шкіл, кількість шкіл обладнана достатньо приміщеннями для бомбосховищами. По-друге, ці бомбосховища не можуть розмістити достатню кількість дітей. Розглядався варіант, що під час тривоги навчання проводитись не буде, а в Запоріжжі тривоги для розуміння – це, ну, досить часте явище, тобто там дві третини дня може бути зайнята тривогами. Тобто, якщо дитина, прийдучи в школу, все рівно не буде навчатися, бо в неї тривога не в онлайні, а не в офлайні, то, відповідно, який сенс вести для цього дитину в школу? Ну, і це налаштування педагогів, це настрій батьків. І я думаю, що трохи скептично за цього відношуся, що трохи не вдасться ця ідея при такому рівні загрози, який є на сьогоднішній день в Запоріжжі, хоча особисто для мене це неприємно. Я думаю, що для батьків. Поділяю так само, як батько, ваші застереження і от відчуття від того, що у нас відбувається в освітньому процесі. Ми розуміємо, що складнощі є. Їх різними способами намагаються долати. Не завжди це вдало, але сподіваємося, що в Запоріжжі оптимальний варіант все ж таки знайдуть продовження навчального процесу для наших дітей, бо це найважливіше. Війну ми обов'язково завершимо нашою перемогою. А освіта наших дітей – це найважливіше, бо це на роки вперед, власне кажучи, фундамент для нашої країни, для її розвитку. Пане Сергію, дякую дуже за включення, за цю розмову. Сергій Лишенко із Запоріжжя в нас був на зв'язку і говорили ми про ситуацію в регіоні. Бачимо, що багато шахедів, в першу чергу ракети, то різними траєкторіями летять, але з півдня, коли росіяни запускають шахеди, то в бік Дніпропетровщини вони через Запорізьку область летіли, і там теж працювали сили ППО, збивали ці дрони камікадзе російські. Взагалі зараз Дніпропетровська область найбільше постраждала від нічної атаки росіян. 24 цілі було збито лише в цьому регіоні, в цій області, на Дніпропетровщині. Ну і є кілька міст, які особливо не були атаковані, постраждали. Там є перебої з електроенергією, аварійні відключення електроенергії станом на цей ранок. Ну і є в нас вже зведена статистика, інформація від наших повітряних сил, від командувача повітряними силами Збройних сил України генерал-лейтенанта Миколи Олещука стосовно того, скільки ракет, дронів вдалося збити цієї ночі. Справді бачимо, що була надзвичайно масованою ця атака. Знищено 84 повітряні цілі загалом, це 58 шахедів і 26 ракет. А взагалі разом росіяни застосували 99, майже сотню засобів повітряного нападу. Тобто дуже багато цих цілей було. Знову ж таки, цілили, як свідчить інформація від повітряних сил, саме по об'єктах паливно-енергетичного сектору України. Шахедів було 60 запущено по Україні. От і бачимо, що з цих 60 шахедів 58 вдалося знищити. Це дуже високий показник, майже 100% всіх шахедів вдалося знищити. І район пусків цих дронів камікадзе зафіксовано, знову ж таки, з півдня. Це Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї Росії і Курська область Росії, тобто і з півночі так само атакували з двох напрямків. Три аеробалістичні ракети «Кинджал» було застосовано з трьох літаків, носіїв, винищувачів МіГ-31К в Рязанській області. Вони злітали і запускали ці «Кинджали». Аеродром Савослійка відоме місце, де базуються ці літаки. Отже, три «Кинджали» все ж таки було запущено по Україні, це вже офіційно. Дві балістичні ракети «Іскандер-М» так само із Криму –
мовою тимчасово окупованого Криму було застосовано по Україні. І також 9 керованих авіаційних ракет Х-59 з 9 літаків Су-34 Білгородська область. Дуже активно Х-59 ці ракети росіяни починають застосовувати. Щодо ракет Х-101, Х-555, їх справді було найбільше з-поміж інших типів ракет застосовано, ну, але не 40, як ми могли собі уявити, зважаючи на те, що 10 ракетоносіїв літаків, тут 95 було піднято в повітря. 21 така ракета Х-101 от була запущена по Україні цієї ночі. Це все одно доволі таки багато. Зазначаю, що на кожному літаку в середньому по 2 ракети було розміщено. І з цих 21 ракети 17 вдалося знищити, збити нашим військовим, нашим захисникам неба. Ну от теж високий, дуже навіть можна сказати, високий показник. Ну, от, крім того, вже зараз з'являється інформація від «Укренерго», від ТЕК, куди таки влучили росіяни, тому що деякі ракети таки і шахеди долетіли до своїх пунктів призначення. І от, наприклад, маємо інформацію від «Укренерго», які пишуть про те, що вночі росіяни таки завдали комбінованої ракетної атаки і вдарили по енергетичним об'єктам. Зазнали пошкоджень теплові та гідроелектростанції в центральному та західних регіонах. І також, наприклад, наразі на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення світла. На Харківщині також графіки погодинних відключень. Тож бачимо, що дійсно все ж таки ця атака не пройшла безслідно. Також маємо повідомлення від ДТЕК, які буквально щойно опублікували свіжу інформацію також про об'єкти, які атакували росіяни. І, зокрема, пишуть про те, що атакували 3 теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджене обладнання. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків. Навіть за попередньою інформацією відомо, що поранена енергетика, а працівнику оперативно вже надали медичну необхідну допомогу. І от зараз наразі тривають ліквідація наслідків. Загалом ТЕК нагадує, що спочатку повномасштабного вторгнення ворог обстріляв ТЕС ТЕК, наприклад, уже понад 160 разів. Ну і крім того, наш міністр енергетики Герман Галущенко також уже коментував вранці цю, знову ж таки, комбіновану таку масовану ракетну атаку. І казав, що цього разу ворог бив по об'єктах в Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Івано-Франківській областях. І от буквально щойно з'явилася інформація від якраз Івано-Франківської ОВА, які написали про те, що дійсно Росія атакувала об'єкт критичної інфраструктури, але, на щастя, обійшлося без жертв. І от станом на зараз абсолютно всі надзвичайники, рятувальники працюють на всіх об'єктах, де ворог застосував свої ракети і намагаються ліквідувати всі наслідки тієї ночі, яка от минула. Ми знаємо, що під час попередніх таких нальотів, атак повітряних, в Івано-Франківській області били росіяни по Бурштинській ТЕЦ, дуже відомий великий об'єкт. Не знаємо, як було цього разу, але дуже часто вони намагаються уразити саме цю станцію. Сподіваємося, що там загалом усе гаразд, наскільки це можливо, і саме генерація електроенергії не ушкоджена, або принаймні можна її якомога швидше відновити. Тим часом поговоримо про іншу важливу тему. Ми до теми ракетних обстрілів шахедних ще будемо сьогодні повертатися, оскільки інформація накопичується, з'являється. Буде у нас також і включення на цю тему вже із експертом авіаційним по ракетних озброєннях і по, скажімо так, цілях, які росіяни намагаються уразити, будемо говорити ще в деталях. Але далі обговоримо якраз ситуацію із міжурядовими переговорами, перемовинами між Україною і Польщею. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вчора прибув на такі міжурядові переговори до Варшави. Місяць фактично минув навіть трохи більше від попередньої спроби зустрітися на кордоні. Така була ініціатива президента Зеленського, пам'ятаємо. Наш уряд прямо перебував на кордоні з Польщею, зробивши такий жест, крок на зустріч, але тоді нічого з цього не вийшло. Але тепер бачимо, що такі зустрілися глави обох урядів. Дональд Туск прийняв Дениса Шмигаля вчора у Варшаві і написав про це доволі теплі такі слова у соцмережах, на сторінці Туска в Твіттері з'явився допис Дениса Шмигалю. Ласкаво просимо до Варшави. Без вільної України не буде безпечної Європи. Ну і також керівник канцелярії прем'єр-міністра Польщі Ян Грабець
сказав напередодні зустрічі Туска і Шмигаля, що перемовини ці важливі, але важко очікувати якогось прориву саме після цього раунду перемовин, якоїсь спеціальної домовленості, наприклад, щодо сільського господарства. А саме це питання транзиту і експорту української агропродукції, очевидно, одне з ключових під час от цих розмов, цих діалогів міжурядових. Очікують, що на зустрічі йтиметься не лише про ситуацію в сільському господарстві, але і про спільне виробництво боєприпасів, енергетику, передачу електроенергії між країнами, про інші важливі стратегічні питання. Ну і також заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що можуть обговорювати вступ України до ЄС і НАТО, тобто інтеграційні процеси України, історичні питання, дуже широке коло питань, насправді. Ну і бачимо, що дійсно представницька делегація з України поїхала на цю зустріч, хоча бачимо і скепсис лунає, чи буде прорив якийсь, чи буде рух вперед в ході таких перемовин. Ще додамо, що із президентом Польщі наш прем'єр-міністр зустрівся, поговорив Денис Шмигаль із Анджеєм Дудою про мир і про зброю для України, як вказано у офіційних, скажімо так, коментарях обох сторін. Бачимо допис Дениса Шмигаля на цю тему. Відео опублікував і президент Польщі, канцелярія президента Польщі з цієї зустрічі. І якраз де мова, що обговорювали безпекові питання, питання співпраці в оборонній сфері, питання інтеграції України в НАТО, захист повітряного простору та інші важливі питання, формулу миру. Тобто дуже насичена зустріч. Про те, чого від неї очікувати, чи дійсно цей раунд міжурядових перемовин може призвести до поступу, до руху вперед між обома країнами, до якоїсь згоди у конфліктних питаннях. Говоримо далі із нашим гостем Пьотр Кульпа, директор програми Школи міністрів Київської школи державного управління і колишній член уряду Польщі. З нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Раді, що ви до нас приєдналися. Дякуємо вам за таку можливість поспілкуватися. Отже, що ми вже почули і побачили от із вчорашнього дня, після перших зустрічей, от раунду перемовин між главами урядів і урядовими делегаціями, і чого очікувати від цієї події? Ну, во-первых, надо подчеркнуть, что эта встреча является ценностью сама по себе. Это очень редкий случай и между самыми близкими странами в Европе, когда правительства целостно встречаются. Это, например, практика Германии, Франции. Раньше была Германия и сейчас вернется Польша, Германия. Вот и этот формат, чтобы министры, премьер-министры, все правительства встречались лицо в лицо, смотрели друг другу в глаза и решали все вопросы, которые мешают сотрудничеству, подчеркиваю, между самыми близкими странами. Это само по себе является ценностью, и думаю, что это не первое, что это будет традицией, что это будет нормальностью, что все правительства встречаются и работают вместе. Как вы сказали, очень много вопросов, и здесь этого типа встреча называется консультациями. На самом деле их цель это не настолько решение вопросов, сколько приближение понимания позиций и разработка решений, которые будут работать в более длинной перспективе. Что касается тех вопросов, которые сегодня разделяют Польшу, Украину, так с польской стороны, как с украинской, слышно про прогресс, что очень много уже сделано, и что даже в самых сложных моментах, связанных с пшеницей, да, с ячменем, который не регулируется, эти вопросы соглашением, которое было достигнуто позавчера в Брюсселе, просто будет прогресс, будет перелом. И я верю глубоко в то, что вопросы транзита украинского зерна через Польшу будут проходить беспрепятственно. И надо подчеркнуть, что на сегодня Украина добилась того, что коридоры Черного моря открыты, что русские оттуда были вытеснены. Это тоже большая победа, и это тоже видят в Варшаве.
Голова польського уряду Дональд Туск вчора, якраз після перемовин із Денисом Шмигалем, заявив про те, що все ж таки є прогрес і ми ближчі до вирішення проблеми. І от я зацитую, що він сказав: «А ми шукаємо рішень, які, можливо, не будуть усіх повністю влаштовувати, але які захищатимуть основні інтереси польських фермерів та виробників і, з другого боку, українських. Ми шукаємо і ми близькі до того, щоб знайти це рішення. Про які от такі рішення, які може влаштовувати і одну, і іншу сторону, і основні інтереси, може йти мова?» Ну, прежде всего, это поиск мер, которые будут спасать мелких фермеров в Польше перед, конкуренцией с огромными хозяйствами украинскими, где просто цена производства зерна из-за многих причин, прежде всего масштабов продукции, но также того, что разрешено, что не разрешено в Европе, а что в Украине и так далее, и так далее. Короче, это очень сильно на них давит, и для Туска, для политического выживания, просто поддержка для них — это ключ. Это бы касалось не то, что Украина, Соединенных Штатов, мне кажется, и что если бы такая ситуация была, польское правительство здесь бы стояло независимо от направления политического, потому что, ну, это в Польше сотни тысяч семей. Вот и этот момент. И на самом деле все остальное — это что сделать, как Польша может лучше поддержать Украину в борьбе, потому что в Польше, надо понимать, это растет понимание, что война у дверей, что очень мало времени осталось для того, чтобы подготовиться к войне. И уже подход есть... Я бы сказал такой, что если не хочешь войны, готовься, да, готовься к ней. Короче, такое впечатление, что все силы сейчас пойдут на поддержку Украины, подготовку к войне таким образом, чтобы война в Польшу не пришла. Також вчора прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про те, які він прохання також ставив польському уряду. І, зокрема, говорив про те, що просили про вільний доступ через кордон не лише боєприпасів і гуманітарної допомоги, але й пального. Тому що зараз це дуже важливо, це безпосередньо стосується питання нашої національної безпеки і, власне, війни, тому що пальне зараз дуже важливе. І от наскільки взагалі реальні, скажімо, кроки польського уряду після такого публічної заяви Дениса Шмигаля і після оцих консультацій? Наскільки можливо, що польський уряд таки піде на поступки і от ми зможемо побачити оці рішення вже найближчим часом? Это не польский, не польское правительство блокирует, а это протесты, социальные протесты, которые направлены против польского правительства. Это надо понимать. Короче, если бы польское правительство могло просто этот вопрос внутреннего конфликта решить, не было бы вообще никаких проблем. Получается так, что для того, чтобы достичь именно согласия, вырабатываются методы таким образом, чтобы все, ну, или, по крайней мере, большинство тех организаций, а их десятки, сотни по всей Польше, которые вышли на протесты, просто сняли с повестки дня блокирование дорог, потому что это касается не только границы всей Польши. Поляки тоже блокировались, потому что главные города были отрезаны от остальной части государства. Пикеты, блокады техника и центров городов, очень, я бы сказал, скандальные акции. Все это какая-то форма анархии, но как бы ни было, она охраняется законом, и просто в Польше слабостью Польши является то, что нету на сегодня пока законодательства, которое бы ограничивала возможность блокировать критическую инфраструктуру, даже учитывая факт, что мы находимся в состоянии гибридной войны. Я думаю, что это один из главных вопросов, который надо рассмотреть, и верю в то, что это будет сделано. Дякуємо вам, пане Петре, за такий висновок, скажімо так, за віру в те, що компроміс і навіть, скажімо так, консенсус буде знайдено, згоду буде знайдено між обома сторонами, і ми будемо рухатися вперед. Віримо, що дійсно цей раунд перемовин міжурядових, який розпочався, який відбувався вчора, призведе все ж таки до пошуку правильних рішень і до того, аби Україна і Польща жили в згоді і співпраці спільній. Це важливо для нашого спільного майбутнього, безпеки Європи і
вільного цивілізованого світу загалом. Дякую дуже за цю розмову. Петр Кульпа з нами був на зв'язку і говорили ми про візит нашого уряду до Варшави. Бачимо, дійсно відбуваються дуже важливі події після тривалих спроб сконтактуватись між урядами, після навіть таких символічних жестів, похід на кордон уряду Шмигаля. Ми пам'ятаємо наприкінці лютого, що у нас відбувалося поступово, діалог налагоджується, але маємо розуміти також, що ті протестувальники, учасники акції, які дуже доволі агресивно в Польщі діяли, вони також і проти уряду Туска налаштовані, і там фактично в такому дуже незручному становищі перебуває польський прем'єр-міністр, його уряд, оскільки кожен невдалий крок чи навіть вислів може ситуацію суттєво загострити. Пам'ятаємо, що навіть Сейм польський штурмували ці мітингарі, протестувальники. Тому ситуація залишається дуже-дуже напруженою наразі, поки шукають і в Брюсселі, і в Варшаві, і в Києві вирішення питання от з блокадою кордону, з іншими, скажімо так, торговельними непростими питаннями, які досі-досі не узгоджені. Наступну ефірну годину, друзі, обговоримо детально велике інтерв'ю президента Зеленського для американської аудиторії, для каналу CBS News. Там президент України зробив кілька гучних і важливих заяв про те, чи зможе Україна перемогти у війні без американської допомоги і на коли готується великий російський наступ. Так само про падіння винищувача біля Севастополя поговоримо. Там впав російський літак, його збили, хто збив. Так само будемо про це говорити, про міжнародну політику обов'язково. Продовжимо нашу розмову, тому попереду багато важливих тем. Не перемикайтесь, ну а зараз маємо загальну національну хвилину мовчання і всі разом вшановуємо пам'ять наших полеглих на цій війні.